Шановні жителі Малинської громади, на жаль, не можу сказати сьогодні добрий день, так як по території нашої громади вкотре Російській Федерації було завдано ракетний удар. Пошкоджено об'єкт інфраструктури та близько 100 житлових будинків. Дякуючи Богу, жертв серед цивільного населення немає, але є троє поранених. На даний момент на місці події працюють рятувальники та слідча оперативна група. Протягом дня буде відновлено електроживлення в даному мікрорайоні. Я вкотре звертаюся до вас. Не поширюйте фото та відеозйомку із місця події. Війна не закінчилась. Під час сигналу тривоги не нехтуйте своєю безпекою. Знаходьтеся в укриттях. Бережіть себе та свої сім'ї. Ми обов'язково переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!